Довгоочікувана допомога буде. Палата представників США підтримала законопроєкт на користь України. Це означає, що Сполучені Штати нададуть нам понад 60 мільярдів доларів допомоги. Загалом 311 голосів проти 112. Конгресмени і конгресвумен зустріли це рішення, як пишуть американські журналісти, шаленою кількістю жовто-блакитних прапорців. Тобто вони були дійсно раді і задоволені цим рішенням. Ми пам'ятаємо, як говорили про цей документ дуже довгий час, його ще Джо Байден після того, як подав, то республіканці зустріли доволі скептично, мали свої певні внутрішні інтереси. Крім того, спікер Майк Джонсон так само робив усе для того, щоб блокувати цей законопроєкт, для того, щоб він не пройшов взагалі на етап голосування у Палаті представників. Утім, вочевидь, такі фактори, як страх втратити посаду, як тиск з боку проукраїнських республіканців, вони таки вплинули на те, що цей законопроєкт був винесений на розгляд і, відповідно, ухвалений. Маємо ще одну гарну звістку. Це підписаний законопроєкт голосами більшості конгресменів і конгресвумен про передачу Україні заморожених російських активів, а це понад 8 мільярдів доларів. Це означає, що кошти, які раніше використовувала Росія, які у разі, якби їх не заморозили, могла далі використовувати, зокрема у війні проти України. Утім, вони так чи інакше потраплять у наші руки, за них ми зможемо закуповувати нову зброю для наших захисників на фронт, для того, щоб чинити опір російській агресії, яка триває вже понад 2 роки. Примітно, що перед голосуванням у залі навіть звучали рядки з поеми Тараса Шевченка «І мертвим, і живим». Їх зачитала одна з конгресвумен штату Огайо, коли лобіювала цей законопроєкт, коли розповідала, чому надзвичайно важливо його ухвалити. Тепер очікуємо на засідання Сенату. Воно має статися вже сьогодні. І, відповідно, вони так само розглянуть ці 2 законопроєкти. Сподіваємося на схвальне рішення. І далі вже ці законопроєкти підуть на підпис президенту Сполучених Штатів Джо Байдену. Ну і ще серед новин про українсько-американські відносини, за словами президента Зеленського, ми ще й чекаємо на укладання двосторонньої угоди на кшталт тієї, яку ми вже маємо з низкою країн, про безпекові зобов'язання. Сподіваємося, що і цією звісткою так само зможемо невдовзі з вами поділитися.